Усім привіт! Якщо ви дивитеся це відео, то ви, напевно, або вже будуєте свій власний HomeLab, або тільки замислюєтеся над тим, щоб підняти домашній сервер на старому персональному комп'ютері, ноутбуці чи одноплатному Raspberry Pi. І коли ви починаєте хостити власні сервіси, перед вами постає питання: як усе це розгорнути таким чином, щоб одна програма не заважала іншої, системи не засмічувалися купою сміття, а перенесення сервера на нове залізо не перетворювалося на тиждень катувань? Сьогодні ми розберемо технологію, яка є абсолютним серцем будь-якого сучасного домашнього сервера. Це Docker та його права рука – Docker Compose. Docker – це платформа для розробки та запуску програм у ізольованих контейнерах. Уявіть морський контейнер. Він містить усе необхідне для вантажу і підходить до будь-якого корабля. Так само Docker упаковує вашу програму з усіма залежностями – код, бібліотеки, налаштування, щоб вона працювала на будь-якому сервері без сюрпризів. Docker дозволяє запустити будь-який self-hosted сервіс, чи то медіасервер, блокувальник реклами, VPN чи хмарний файловий сервер, в абсолютно ізольованому контейнері. Ви отримуєте чисту систему, нуль конфліктів та запуск будь-якого програмного забезпечення за лічені секунди. У цьому відео ми навчимося встановлювати Docker на ваш домашній Linux-сервер. Детально розберемо кожну директиву файлу конфігурації Docker Compose на прикладі реального домашнього медіацентру та запустимо все це діло однією командою. Погнали! Оскільки HomeLab найчастіше крутиться на базі Linux, встановлювати Docker ми будемо саме туди. Давайте перейдемо на офіційний сайт Docker. Переходимо в документацію. Переходимо в посібники. Docker Engine. Install. Оскільки я використовую Debian, я переходжу сюди. Для інших операційних систем усе буде аналогічно. У нас є два способи встановлення. Перше – через репозиторій. Спочатку потрібно виконати ці команди. Вони додають репозиторій Docker до нашої системи. Потім цією командою встановлюємо Docker. Другий спосіб більш простіший. Через скрипт, який робить усе те саме, але вже набагато простіше. Спробуємо його. Спочатку я швидко створю новий Elixir-контейнер і покажу, як його швидко налаштувати. Створюємо контейнер. Усі параметри за замовчуванням, тільки виставлю більше ядер процесору і об'єм оперативної пам'яті. Переходимо в консоль. Всі команди будуть в описі під відео. Першим ділом потрібно оновити систему. Встановимо необхідні утиліти. Зараз ми працюємо від імені root, і в контейнері немає інших користувачів. Створимо нового користувача з іменем user. Задамо йому пароль. Також для зручності задамо зручну термінальну оболонку bash замість sh. Тепер додамо нашого користувача до групи sudo, щоб у нього був доступ до прав суперкористувача. Усе цього мінімуму достатньо. Тепер я відкрию термінал і підключаюся по SSH.
Тепер почнемо встановлення Docker. Копіюємо команди і вставляємо в консоль нашого сервера. У нас немає curl, давайте це виправимо. Тепер повторимо спробу. Перша команда завантажує скрипт, наступна запускає. І ось він встановився. Для перевірки виконаємо таку команду. Повинно відобразити версію Docker. Коли ви запускаєте один сервіс, наприклад, домашній медіасервер Jellyfin, ви можете зробити це звичайною командою Docker Run. Але в реальному Home Lab сервіси рідко живуть поодинці. Для зручного завантаження контенту вам знадобиться торрент-клієнт, наприклад, QBTorrent. Щоб усе це автоматизувати, ви захочете додати радар чи сонар. А щоб мати гарний доступ ззовні – реверс-проксі на кшталт Nginx Proxy Manager. Якщо запускати все це через Docker Run, вам доведеться тримати в голові або записнику гігантські команди терміналу для кожного сервісу, вручну зв'язувати їх у мережі та налаштовувати шляхи зберігання файлів. Тут нам на допомогу приходить Docker Compose. Це інструмент, який дозволяє описати всю інфраструктуру вашого домашнього сервера в одному текстовому файлі Docker Compose YAML. Ви один раз прописуєте, які сервіси вам потрібні, де зберігати конфіги, які порти відкрити, і запускаєте весь цей комбайн однією командою. Docker Compose App. Творимо файл Docker Compose YAML і запишемо нашу першу конфігурацію. Давайте детально розберемо директиви, які ми щойно написали. Ми почнемо з базових. Сервіси. Тут ми оголошуємо наші програми. У нас їх дві – Jellyfin, наш медіаплеєр, та QBTorrent, клієнт для завантажень. Image вказує Docker, який образ завантажити з Docker Hub. Container Name жорстко фіксує ім'я контейнера в системі, щоб ми не плуталися у терміналі. Restart визначає правило запуску контейнера після перезавантаження системи. No за замовчуванням не перезапускає контейнер. Always завжди перезапускає контейнер, доки його не буде видалено. Unless stopped перезапускає контейнер незалежно від коду виходу, але зупиняє перезапуск, коли служба зупиняється або видаляється. Ports – це прокидання портів назовні. Формат порт сервера, порт контейнера. Це працює дуже схоже, як прокидання портів в роутері. Для Jellyfin це 8096. Для QBTorrent ми прокинули 8080 для веб-панелі керування та додатково 6881 для обміну трафіком як TCP, так і UDP, як вказано в документації. Devices – прокидання заліза у контейнер. По замовчуванню контейнер ізольований від апаратного забезпечення сервера. Але якщо ми хочемо, щоб наш Jellyfin міг транскодувати 4К відео на льоту без завантаження процесора під 100%, нам потрібне апаратне прискорення. Рядок DevDRI прокидає інтегроване відеоядро вашого процесора Intel прямо всередину контейнера Jellyfin. Тоді транскодування буде працювати апаратно. Це буде працювати, якщо запускати Docker-контейнери безпосередньо на фізичному сервері. В нашому випадку спочатку потрібно прокинути відеоядро в віртуальну машину чи в Alexi-контейнер, щоб система мала доступ до відеоядра. Так, як я це не налаштовував, я закоментував даний розділ. Атрибут Volumes визначає шляхи монтування між хост-системою та контейнером.
Тобто, який каталог буде спільним і доступний для контейнера. Формат шлях-хост, шлях контейнера. Шлях-хост можна задавати відносно файлу Docker Compose YAML, або можна задавати повний шлях. Налаштування, конфіг та кеш. Ми монтуємо в локальну папку поруч із файлом конфігурації. Папку з медіафайлами ми монтуємо як у QBitTorrent для завантажень у папку Downloads, так і в Jellyfin в Media. Тепер завантажений торрентом фільм автоматично з'явиться у вашій медіабібліотеці. Тепер давайте перевіримо всю цю магію в дії. Запускаємо командою Docker Compose App -d. Параметр -d запускає контейнери у фоновому режимі демоні. Це означає, що термінал залишається вільним, а сервіси продовжують працювати. При першому запуску, як в нашому випадку, спочатку відбувається завантаження образів, потім розпакування і потім запуск. Наступного разу етап завантаження буде пропущено. Давайте перевіримо. Відкриваємо веб-браузер і переходимо за адресою нашого домашнього сервера. Лише подивіться, ми розгорнули повноцінний домашній медіацентр з торрент-клієнтом менш ніж за 5 хвилин, без жодної ручної інсталяції пакетів чи довгих налаштувань конфігів у Linux. Щоб впевнено адмініструвати свій домашній сервер, вам знадобиться усього кілька команд Docker Compose. Обов'язково збережіть їх собі. Docker Compose PS. Перевірити, які контейнери зараз запущені, які порти вони використовують та чи все в порядку. Docker Compose Logs-F – назва сервісу. Якщо щось не працює, ця команда покаже системні логи конкретного сервісу в реальному часі. Docker Compose Pull автоматично оновить усі ваші сервіси до найновіших версій. Docker завантажить свіжі образи з Docker Hub. Docker Compose App- Remove Orphans. Перезапустити сервіси після оновлення образів або після того, як ви внесли зміни в Docker Compose YAML. Docker Compose Down. Повністю зупинити та вимкнути проєкт. Ваші завантажені фільми та конфіги нікуди не зникнуть, оскільки вони надійно збережені в локальних папках через Volumes. Ось і все, тепер ви знаєте основи Docker і Docker Compose. Цей один невеликий файл повністю змінює підхід до адміністрування вашого HomeLab. Ви можете перенести його на інший персональний комп'ютер або хмару. Виконати одну команду, і вся ваша інфраструктура запрацює за 1 хвилину у тому самому стані. Діліться в коментарях, які сервіси ви вже хостите у своєму HomeLab, або що плануєте розгорнути найближчим часом. Якщо відео було корисним, підтримайте канал лайком, підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски про автоматизацію дому та адміністрування. До зустрічі в нових відео!